Результати свого теоретичного навчання з гордістю демонструють вихованці військово-патріотичного клубу «Айрон Дніпр». Тепер уже третя зміна повинна навчитися правильно використовувати усі набуті знання на практиці. Хлопців учили всьому – від основ надання першої медичної допомоги до базових тактичних прийомів, розбору автоматів та методів самозахисту. А також допомагали зрозуміти їхню роль у громадянському суспільстві. Орієнтуються діти в пространстві, да, що таке активна позиція, громадянська позиція і, в принципі, що таке для них государство. І при цьому, що не менш важливо, що вони для государства, хто вони для государства. Кроме того, в дальнейшому вже йде перехід до більш активним, як я сказав, ігровим формам. Це і прийоми самооборони, оборони, отработка, да, там, фізичних упражнень. Під час практичної частини інструктори не стоять у стороні, навпаки, одразу ж виправляють помилки своїх учнів. Вихованці клубу кажуть, це тільки здається, що все важко. Насправді, головне – не ловити гав під час теоретичних лекцій. Якщо слухати уважно і запам'ятати, що говорять, то це легко. Можна навчитися швидко. Основного важкого нічого тут немає. Проте бували різні конфузи та недоробки. Лунали зауваження на кшталт «ти його затримуєш, а не масаж робиш». От так, поки треба швидко. І неправильно у мене ноги в машині залишились. А яка ціна? Якщо він так ставить, ось сюди. А тут я вже пам'ятую, скажу, що вставай. Молоді бійці – старшокласники з різних міст та районів Дніпропетровщини. Хтось – спортсмен і приїхав за необхідною фізподготовкою. У когось – батьки – міліціонери, і вони планують піти по їхнім стопам. Багато тих, хто просто упевнений, усі ці уроки рано чи пізно стануть у пригоді. Були у нас багато всяких вправ, ходили ми на фізпідготовку. Там багато прийомів нам показували, десь часами три там були, заломи туди-сюди. Ну, було цікаво таке. А так навчився теж багато це чому. В житті понадобиться по-любому, бо зараз таке время наступило, що по вулицях страшно ходити, всяке може случитися, а тут вже прийоми ж є, думаю, защититися зможеш. Понравилось дуже сильно, дуже багато нових впечатлень, відчуттів. Не будемо починати тему про те, що у нас зараз відбувається в країні, але от воєнна підготовка потрібна кожному людину, чисто для свого розвитку. Кожен із них у захваті від проведеного у стінах Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ часу. Багато хто з хлопців планує приїхати ще раз на нові зміни, які стартують вже восени. Суровий відбір та невелика кількість місць їх не лякають. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.